mais pragmatique, avec des solutions qu'on peut. Це Львова Вадима Ноздрю, директора комунального підприємства «Зелене місто», які працювали в тісній співпраці з інженерами і ЖІС протягом. Доброго дня всім, ваша високоважність. Effectivement, ce qui, je pense, manque en voie nous un travail à l'échelle de. Кому зручніше буде відповідати? На сьогоднішній день, маючи тариф тих компаній, ми вже спільно з банком будемо переходити до наступного етапу визначення одної компанії, яка буде здійснювати всі роботи. Ми плануємо в цьому місяці, в цьому році розпочати всі роботи. Звичайно, що треба буде мати ще погодження, треба буде мати ще відповідні схвалення. Якщо б не підтримка французького уряду, якщо б не підтримка дуже багатьох послів Європейського Союзу, нам було б дуже і дуже складно в цьому непростому періоді життя для громади міста Львова.